вечір. П'ятниця, 21 квітня. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Не винуватий. Центральний районний суд міста Миколаєва виправдав екс-керівника міського управління міліції Олега Шевчука, якого звинувачували за розгін Євромайдану. Збори колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Скандал, штовханина та виклик поліції. Подробиці далі у випуску. Екологи проти підняття рівня води у Олександрівському водосховищі. Такі дії можуть зашкодити Національному природному парку «Буський гард». Отже, циклон, що вирував на сході України, дістався Миколаївщини. Протягом доби у регіоні не припинявся дощ зі снігом. На півночі області сильні опади та шквальний поривчастий вітер. Нині рятувальники разом з енергетиками та комунальниками ліквідовують наслідки погіршення погодних умов. Окрім складної ситуації на під'їзних шляхах до міста Миколаївської області, 27 населених пункта залишаються знеструмленими. Співробітники ДСНС надали допомогу автівкам, які з'їхали в кювет. Це сталося у Доманівському та Первомайському районах області та поблизу міста Южноукраїнськ. Із снігового полону вдалося визволити 10 осіб, серед яких і водії, і пасажири. Схожа ситуація і на Врадіївщині. Поблизу сіл Новопавлівка та Михайлівка працювали рятувальники 13-ї ДПРЧ. Всього підрозділи Головного управління ДСНС України здійснили 12 виїздів для надання допомоги населенню, що потрапили в складні ситуації внаслідок погіршення погодних умов. Тим часом наслідки негоди майже повністю заблокували трасу Миколаїв-Київ. На засніженій дорозі в багатокілометровому заторі стоять сотні автомобілів, здебільшого це вантажівки. Отже, за прогнозами синоптиків, протягом найближчої доби на території області спостерігатиметься дощ та мокрий сніг. Надвечір опади посиляться. Температура повітря вночі 0-5, вдень 1-6 вище нуля. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до складної ситуації в зоні проведення антитерористичної операції. Противник продовжує інтенсивні обстріли із забороненими мінськими домовленостями зброї. Українська сторона констатує про збільшення інтенсивності застосування противником по позиціях наших захисників. Особливо напруженою залишається обстановка на Авдіївському напрямку. Ситуація в районі проведення АТО загострилася. За минулу добу підрозділи російсько-окупаційних військ 47 разів відкривали вогонь у бік українських захисників. Найбільш складною була ситуація на Донецькому напрямку. Вогнем танків, мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог накривав мужніх захисників Авдіївки. По позиціях побудзу шахти Бутівка застосував танки та 82-мм міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Місто Авдіївка знову обстрілюється російсько-терористичними групованнями. Станом на вечір 20 квітня стара частина цього населеного пункту знову перебувала під ворожим вогнем. В результаті чисельних обстрілів з мінометів різного калібру два житлових будинки було пошкоджено. Ніхто з цивільних мешканців не постраждав. Сидів, дивився телевізор, сперва блимкнув світ, услышав, що где-то упало. Второй раз цвет потух и посыпались стекла, попытался выйти на улицу. Начал обзванивать соседей. Зранку на місці події працювали офіцери української сторони та представники Національної поліції міста Авдіївка. Ремонтні бригади, енергетики, представники ДСНС проводять ремонтні роботи для відновлення електропостачання. Тим часом у Міноборони звітують про втрати у війську. Захисників Новозванівки обстріляв з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а оборонців населеного пункту Донець з автоматичних гранатометів. За минулу добу двоє українських захисників загинуло, ще 8 отримало поранення. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй закликав Росію до повного виконання мінських домовленостей, визнавши її стороною мінського процесу, а не посередником. Визнання цього є не політичною, а вперше юридичною оцінкою. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Нарада відбулася в адміністрації президента України за участі міністра закордонних справ Павла Клімкіна, заступника глави адміністрації президента Костянтина Єлісєєва та заступника міністра закордонних справ Олени Дзеркаль. Росія є стороною мінських домовленостей, а не посередником, яких з самого початку вона намагалася себе представити. Ми де-факто визнання цього, це є, наголошую, не політична оцінка, яка приймалося в багатьох політичних документів,
не лише Україною. Сьогодні це були рішення і Парламентської асамблеї Ради Європи, і Ради Європи, і Європарламенту, і багатьох інших міжнародних шановних інституцій. А це вже вперше прозвучала юридична оцінка. Глава держави висловив упевненість в тому, що зараз необхідно сконцентруватись на тому, аби найкращим чином представити у суді позицію держави Україна та визначити державу-агресора. На моє глибоке переконання, також унікальність цієї ситуації є те, що це рішення прямої дії, воно має виконуватися будь-якою державою, членом Організації Об'єднаних Націй, і за невиконання зазначеного рішення будуть передбачені санкції, які дуже боляче дарять по будь-якій державі, яка наважиться ігнорувати зазначене рішення. Я вважаю, що дійсно суд підтримав Україну, і це дуже важливо. Особливо важливо це з огляду на те, що справа стосується одного з постійних членів Ради безпеки ООН. 12 травня ми збираємось ще раз в Гаазі, і президент суду буде приймати рішення щодо подальшого розгляду справи. Глава держави привітав присутніх з ухваленням Міжнародним судом ООН надзвичайно важливого проміжного рішення за позовом України проти РФ. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Центральний районний суд міста Миколаєва виніс рішення у справі Олега Шевчука. Це екс-керівник Миколаївського міського управління міліції. Суддя Світлана Скрипниченко виправдала колишнього правоохоронця за спроби розгону Миколаївського Євромайдану. Олега Шевчука звинувачували у вчиненні кримінальних правопорушень під час мітингу прихильників євроінтеграції України на центральній площі міста у 2013 році. Однак суд не визнав наданих доказів у вигляді публікацій в інтернет-ресурсах, пояснивши зміст наведених статей як суб'єктивний погляд автора щодо побаченого на площі того дня. Прокуратура просила для нього 5 років, 3 з яких умовно, а також позбавити звання полковник міліції. При цьому потерпілі у справі заявили в суді, що не мають особистих претензій до Шевчука і просили вибрати для нього максимально м'яку міру покарання. Екс-міліціонер раніше просив суд ухвалити виправдувальний вирок і не визнавав своєї провини. У пред'явленому обвинуваченні у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 365, статтею 340 Кримінального кодексу України, визнати невинуватим та виправдати у зв'язку з відсутністю в його діях складу злочину. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання скасувати. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжимо. В обласній державній адміністрації відбулася зустріч Олексія Савченка з представниками громадських організацій Миколаївщини. До розмови також долучилися керівники правоохоронних органів та інших структурних підрозділів. Це перша наша зустріч в такому форматі. І перш за все, я хочу подякувати громадським активістам за їх роботу та їх громадянську позицію. З цих слів розпочав зустріч голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Серед питань, з якими громадські активісти прийшли до чиновника, це діяльність правоохоронних органів відносно розкриття резонансних злочинів, робота транспорту та ремонт доріг, земельне рейдерство, екологія, кадрова політика в органах влади. Щодо цих запитань вже підготовлені офіційні відповіді. Я запрошую всіх вас створити раду громадських організацій, раду активістів при державній Миколаївській адміністрації, обрати голову, і я з радістю буду співпрацювати з цим головою, якого я оформлю своїм помічником, і ви будете доводити свою позицію. Механізм публічного звітування влади буде відпрацьований та впроваджений після створення громадської ради при обласній державній адміністрації. Тим часом цей процес вже розпочався відповідно до постанови Кабінету міністрів України про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Пристрасті навколо Миколаївського художнього академічного російського драматичного театру не вщухають. На внутрішніх зборах колективу закладу з'явились активісти сьогодні, що в свою чергу спровокувала скандал, виклик декількох екіпажів поліції та штовханину. Зібрання запланували після анонімної заяви, начебто від усього колективу театру, до голови облдержадміністрації Олексія Савченка стосовно неправомірних дій художнього керівника Миколи Кравченка.
Он не планирует репертуар театра. Наши спектакли, которые идут на нашей сцене, к сожалению, очень много из них очень низкого уровня, недостойного сцены академического театра. Мы гораздо большее можем, хотим и стремимся к более серьезному отношению к тому искусству, которое мы хотим и можем нести нашему городу. Битва за місце очільника театру між Миколою Кравченком та Артемом Свистуном, який переміг у конкурсі на цю посаду, триває вже не перший місяць. Декілька конкурсних комісій, які щоразу змінюють своє рішення, судові позови та багато інших бюрократичних нюансів, спровокували присутність громадськості на зібранні, через що й викликали правоохоронців. Виведіть цього чоловіка. Виведіть його, будь ласка. Тож через напружену ситуацію колектив театру вирішив перенести зібрання, але перед цим ознайомитись зі змістом скарги, надісланої Олексію Савченку, та подивитись відеозвернення незадоволених працівників, після чого відбулось голосування. Але так чи інакше, питання про затвердження очільника театру будуть вирішувати на наступній сесії обласної ради. Винесемо вопрос на сесії. Проголосують депутати? Займу цю должность. Не проголосують? Не займу. Но Николай Антонович, согласно закону України, уже не має права займати должность несуществующую. Співробітники театру сподіваються, що вже 27 квітня депутати обласної ради ухвалять остаточне рішення, яке покладе край усім конфліктам. Олександр Гордієнко, Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись новини ми продовжимо. Попри численні акції протесту екологів і природоохоронців, керівництво АЕС не відмовляється від планів підняти рівень води у Олександрівському водосховищі. Це призведе до зникнення унікальної місцини Національного природного парку «Бузький гард». Краєзнавці та екологи вкотре зібрались на прес-конференцію, щоб звернути увагу громадськості та влади на цю проблему. На річці Південний Буг у районі міста Южноукраїнськ зберігся останній історичний ландшафт доби українського козацтва – центр Буггардівської паланки війська Запорізького. Частково знищеного з радянської доби та у середині 2000-х років, зараз йому загрожує остаточне та безповоротне затоплення через планове підняття рівня Олександрівського водосховища. Держава визнала пам'ятку національного значення, тобто на рівні Лаври, Софії, Почаївської лаври, центру Львова і так далі. Розумієте, на якому рівні визнано це пам'яткою, що її ніхто не може ні змінювати, ні руйнувати і так далі. Ситуація з підняттям рівня Олександрівського водосховища не нова. У 2006 році за рішенням Миколаївської обласної ради від 6 липня енергетики Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» підняли рівень води у водосховищі до 16,7 метрів, затопивши майже повністю останні козацькі пороги та частину острова Гардовий – центрального елементу цього історичного ландшафту. А затоплення означає повне і остаточне його знищення. І тому проєктанти, ті, хто готує ОВНС, вони нам багато років намагалися не помічати, що існує така пам'ятка національного значення. От якщо ми подивимося ОВНС 15-го року, передостанній, то там жодної згадки немає про те, що існує така пам'ятка. Підняття рівня Олександрівського водосховища може не лише нашкодити об'єктам культурної спадщини Миколаєва, а й погіршити екологічну ситуацію. Тут знаходяться 4 види рослин, які не більше ніде в світі не існують. Вони ростуть тут і на прилеглих ще каміннях. Звичайно, підняття рівня водосховища їх не затопить повністю, їх середовище існування, але воно їх дуже сильно скоротить. А біологічні організми так влаштовані, що якщо обрізати частину популяції, то генного матеріалу не вистачить, щоб вона підтримувалась довго в живому стані. Зважаючи на це, активісти вимагають провести громадське обговорення щодо підняття води в Олександрівському водосховищі на загальнодержавному рівні у місті Києві з залученням учених з усієї країни. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Що дивиться, слухає та читає населення міста і області? Яка інформація з новин цікавить людей найбільше? Та які соціально-політичні погляди домінують у регіоні? Результати опитування представив Інститут масової інформації спільно з німецько-дослідницькою компанією GFK та агентством США з міжнародного розвитку. Миколаївщина та Херсонщина потрапили лише у другу хвилю досліджень. В 10 регіонах Півдня та Сходу цього року опитали більше 15 тисяч осіб. Опрос проводился методом face-to-face со взрослым населением в возрасте 18+ лет. Участвовали как городские жители, так и сельские жители. Однак головна мета подібного дослідження – не лише визначення топ-10 лідерів ЗМІ у регіоні та їх змістового наповнення. Как правило, люди, они связаны своим кругом, и у них есть свои взгляды, они думают, что так живут все. Когда проходят такие исследования, то это возможность глубже и шире посмотреть на население и понять, что не все живут так, как живем мы, живете вы. Отже, телебачення залишається основним джерелом інформації для більшості опитаних. За результатами досліджень, в області 91% респондентів дивиться українські телеканали, 12% – російські. В місті ж показники на кілька відсотків менші, але переглядають місцеві канали лише 37% опитаних городян. Серед інтернет-ресурсів найбільш популярний – «Преступності нет», трійка радіолідерів – «Радіо П'ятниця», «Ера» та «Хіт-ФМ». Цікавість до преси в регіоні найнижча серед усіх південно-східних. Презентовані дослідження взагалі вподобань мешканців Миколаєва не лише по ЗМІ, але і у їх виборі напрямку України, руху України, чи то до Європейського Союзу, чи то до Росії, чи залишатися нейтральними. Найбільше цікавить жителів регіону війна на сході країни та традиційно погода. Далі слідують питання здоров'я і державної політики. А от не вистачає респондентам загальноукраїнських та місцевих новин, яким можна довіряти. Всі результати проєкту доступні на сайті Інституту масової інформації. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві знову грали знавці-дилетанти. Вдруге зірка ігор «Щодеколи» та брейн-рингу Борис Борда привіз до нашого міста гру реалії. Я задаю вам вопрос. Очень сложный, очень длинный. І такой сложный и длинный, что ответить на него любой. У своїй неповторній, легко впізнаній манері Борис Бурда розпочав гру реалії. Його слова про те, що на запитання відповість будь-хто, виявилися правдою. І таки відповідали. Запитання були складені таким чином, що аутсайдерів у грі не було. Завжди залишається якась обіда, розстройство, коли на вопрос не даєш відповіді. Дані питання встроєні так, що після сообщення останньої, 10-ї підсказки ответы дают практически все. И этого неприятного чувства не возникает. Зато мы знаем, кто ответил чуть раньше, кто чуть позже. 10 запитань і по 10 підказок. З кожною підказкою кількість балів, що можна отримати, зменшується. Свою обізнаність у біології, історії і навіть мексиканському кіно показували 11 команд. До речі, у порівнянні з першою грою кількість команд збільшилась. Сьогодні в другому етапі вже дуже багато команд зібралось і навіть є ті команди, які мені близькі до серця, тому що після першого турніру дуже багато людей зацікавилось. Шалена сімка – команда «Новачок». Тут згуртувались друзі, яких в житті об'єднує кілька спільних проєктів. Сім людей різних, сім проєктів. І от після цього ми всі спільні рухання в нашому Миколаєві робимо нашою шаленою сімкою. Сьогодні нас теж пригласили на це интересное мероприятие. Мы всей нашей командой решили в виде команды попробовать свои интеллектуальные знания. Гра реалії існує вже 25 років. Борис Бурда об'їздив з нею майже весь світ. До Миколаєва, нагадаємо, його запросила так звана ліга дилетантів. Дилетанти ми всі дилетанти, тому що ми не можемо все знати. Ми якраз намагаємось організувати людей, які хочуть знати більше і намагаються знати більше, приймають участь у цій грі, відповідають на запитання, знайомляться з новими людьми і так далі.
Гра тривала 2 години. Дівчата-ластівки збирали аркушики з правильними відповідями, а метр знань нараховував бали. Останні, до речі, не так же і хвилювали гравців. Учасники насолоджувалися спілкуванням із зіркою і атмосферою вечора. А вона, попри погоду, була теплою. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. 150 років з дня заснування Південнослов'янського пансіону Тодора Мінкова. Саме ці події присвячено захід, який відбувся в краєзнавчому музеї Старофлотські казарми. На захід запросили представників мерії та обласної державної адміністрації, болгарської спільноти з Одеси та Миколаєва із консульства Болгарії. У 1862 році в Миколаєві відкрився пансіон для болгарської молоді, з якого вона, за задумом засновників, повинна була виходити патріотом Болгарії та слов'янської ідеї. В цьому пансіоні і почав свою педагогічну діяльність Тодор Мінков, видатний діяч болгарського відродження. Це заклад, який дійсно став унікальним. Вихованці Тодора Мінкова склали добру частину, дуже прекрасну частину балканської інтелігенції і, зокрема, болгарської. Тут виховувались не тільки діти болгар, сербів, чорногорців, інших народів, але також діти українців і росіян. Від сьогодні у обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми з'явився бюст Тодора Мінкова. Постамент виготовила сім'я миколаївських скульпторів Макушиних. Наголошують, пам'ятник був створений за дуже короткий термін. Нам поручено было создать бюст Мінкова. Мы работали в течение 2 месяцев по предоставленным фотоматериалам. Был создан образ. Очень интересно было работать, потому что этот человек непосредственно был связан с историей и Болгарии, и болгарского края, и нашего города, и области. Поэтому это было интересно, и я думаю, что зрители оценят по достоинству наш вклад в історію. Болгарське товариство Тернівки заснувало пам'ятну медаль. Її отримали всі, хто зробив культурний внесок у розвиток болгарських спільнот області. Серед нагороджених – мер Миколаєва. Сьогодні до цієї події долучаюсь як до чогось, що мені дуже близьке. Постать Тодора Мінкова ще не відкрилась миколаївцям, як мені здається. Мені здається, що нам треба більше відкривати Миколаєву його історію. Заходи, присвячені 150-річчю з дня заснування Південнослов'янського пансіону, триватимуть 2 дні. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії ювілейний сезон прем'єр. Вистава «Я не можу сказати люблю» вперше відбулась на сцені театру. Глядачами стали і наші журналісти. На малій сцені театру відбулась не просто вистава, а довірлива розмова з глядачем, так би мовити, сам на сам. Чуттєва та інтригуюча історія кохання звичайного юриста і танцівниці не залишила байдужими глядачів. Очень интересный, действительно интригующий, и хочется знать, что будет в будущем с героями спектакля. Артисты очень такие искренние, мне нравится, как они играют. Очень трогательно, знаете, пока еще не поняла до конца содержания, но думаю, что будет очень хороший финал, мне нравится. Хорошо они играют, артисты. Берите, который вчера весь вечер молчал. Да. Вы простите, я пока весь не нашел Берета, который бы умел рассказывать анекдоты. Постановка та літературний матеріал вистави «Я не можу сказати люблю» заслуженого артиста України Сергія Чверкалюка, який вже неодноразово виступав в якості режисера. У виставах на малій сцені особливо відчувається все емоційне напруження, як для акторів, так і для глядачів. Актеру всегда хочется большая аудитория, говорить с массой, с залом. А здесь очень камерная обстановка, и они чувствуют ответственность и отдают эмоционально отдачу полную, как будто перед ними гигантская аудитория. «Я не можу сказати люблю» – дуже особиста історія стосунків чоловіка і жінки, історія про життя та кохання. Як зазначає директор Муздраму Микола Берсон, це гарна можливість вчитись на чужих помилках. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І далі ще про один ювілей. Обласний палац культури розпочав святкування свого ювілею. Але подарунків не приймає, а дарує. У вигляді концертів свою програму глядачам представили два колективи – «Суднобудівник» та «Юнги». Всі, хто прийшов на концерт, в очікуванні справжнього свята. Причина вагома. В октябре месяце этого года областной дворец культуры отмечает свое творческое 50-летие. Но каждый коллектив дворца, который здесь живет и работает достаточно долго, готовит свою творческую программу, посвященную такой знаменательной дате – 50-летию. Глядацький зал заповнений вщент. Тут батьки виконавців, друзі, родичі і просто шанувальники хореографічного та вокального мистецтва. Керівники ансамблю пообіцяли, що нудьгувати не буде ніхто. Программа у нас наша традиционная украинская ярмарка. Для нас это такой новый проект. Еще никогда мы такого проекта не делали. Он театрализованный, поэтому я надеюсь, будет очень интересно. За кулісами останні приготування. Артисти забирають реквізити, виходять на сцену. Завіса ще зачинена. Звучать останні настанови. Тут же знаходимо і керівника другого колективу. Він у гримі українського селянина. І не дарма. Сегодня мы попытались представить такой спектакль, весь концерт, чтобы прошел единым спектаклем. Нам помогли очень наши родители, которые также задействованы в концерте и заполняют паузы между номерами целыми там своими маленькими сценками. І ось дійство розпочалось. Точніше, на сцені, як нами обіцяли, завирував справжній український ярмарок. Тут було все. І селяни зі своїм товаром, і ковалі, які причаровували гарних дівчат. Побачили ми і обіцяний танець у виконанні батьків, учасників колективів. Вони зобразили добрих господинь і любителів погуляти господарів. А товар пропонували різний. Була тут і традиційна іграшка «Лялька-мотанка». До речі, обидва колективи – майже ровесники Палацу культури. Молодший лише на рік-два, тож незабаром теж святкуватимуть ювілеї. Сподіваємось, що також порадують нас новими цікавими програмами. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день. П'ятниця, 21 квітня, попереду вихідні. Я бажаю вам гарних та вдалих вихідних. До побачення.